Дана буде наставлятися за кадром.
Сильно високий вратар. Вже можна було тоді просити. Реал, десь, а ще куди. Буквально десь 2 минутка не хотіло, щоб дожати. Скачили по кафедрині, що попали. Ні, 5-7 минут би дожали б 100%. Вони вже в кінці почали тягнути время. Ти що? Тут мяч начал переставлять по 5 раз. Саша, боятся. Команда просто, я не знаю. Приятно, конечно, играть, но приятно то, что будет.
смотреть хорошо участвовать. Это время тянуло в конце. В конце не боялись, а просто сыщик боковыми ножницами не забил. Так вы ели, да? В принципі, я думаю, що на наступний сезон ми вже будемо грати більш спокійно, тому як це був перший такий обкаточний, і в наступному вже буде полегше. Ну, все чудово. Сезон класний, і, в принципі, закінчення теж дуже чудово. Кош! Каждому футболисту хотелось бы отдельно и пожелать всего только самого.